спочатку в Чернігові, в Катеринській церкві, оце на валу, як ви в'їжджаєте. Потім тут, в сусідньому місті, пішов в Сновськ, там не було нічого, збудували там теж церкву. І вже служив там, в навколишніх селах, і почали люди приїжджати з Городні, там дітей хрестити. Кажу, а чого ви до мене їдете? Знаєте, мені одна така сподобалася, каже, а в нас непутьовий московський піп є, який каже, який то людей з церкви виганяє, то там кричить, як поп підпалений. І каже, і ми не хочемо до нього. Давайте до нас. Кажу, ну куди до вас? Каже, в мене і так багато всього. Ну давайте. Потім ще одні приїжджають. Те саме розказують. Думаю, Боже, що там таке? І приїхавши сюди, я побачив, що люди хочуть. Хочуть українську церкву, а не московську. І от перша служба відбулася тут, на полі. Нічого нема. І стоїмо, зима, сніг валить, морозяка тисне, а люди стоять. Я ще спізнився на півгодини, бо дороги задуло, і ніхто не пішов. Вони всі стояли і чекали. Тоді було більше десь 100-150 чоловік, десь отак. І вони стоять, чекають. Я приїхав додому, кажу до жінки, кажу, знаєш, я ще одну церкву будую. Кажу, та хватить вже будувати. Кажу, ну, будую ще одну. І оформили документи. І буквально спочатку капличка виросла, буквально за 2 місяці. І потім з каплички оце все появилося. Ну, про війну ми знали давно, що вона все одно буде і буде наступ, але ніхто не міг повірити, що так швидко. Дзвінок, який 23-го пролунав вночі, ще до початку наступу, що в тебе є 5 хвилин, щоб вивезти свою сім'ю, бо за тобою вже виїхали. Настільки запам'яталося, коли ти піднімаєш жінку, вона каже, куди? Куди так швидко? Коли ти піднімаєш дітей, вони плачуть і кажуть, тато, що таке, ми хочемо спати, і ти бігом вивозиш їх, бо то саме цінне, що в тебе є. Коли ти вивіз їх, от вивіз я до себе додому, на Львівщину, не стояло питання, чи повернешся назад. Питання було тільки коли. Я пам'ятаю, це чи 26 числа, 25-го чи 26-го, перший раз попали під обстріл. От. І чудом лишилися живими. Ми так сіли, каже, ти хоч розумієш, куди ми їдемо? А виходу нема. Бо ти знаєш, що в тебе є твої знайомі, твої військові, якими ти опікуєшся, тих і ті, які були з тобою до того, і як їх покинути? Ніяк. Були плани взагалі сюди повернутися, назад. Не то, що там залишити. Але коли от ми вже приїхали в Київ, їдемо з Києва до Чернігова, і на кожному блокпосту нам кажуть, ви смертники. Кажемо, чого? Каже, а як чого? Каже, колони вискакують, розстрілюють всіх. Там, на позитиві такому. Ну що, музику погучніше, щоб не чути, коли прилітає. І ми дуже швидко заїхали з Києва до Чернігова. І на кожному майже населеному пункті вискакували колони москалів. І чудом все обходило. Чудом. 27-го, здається, числа ми вже були в Чернігові в окопах з хлопцями. У нас були військові, які зайшли в окоп і дзвонить, каже, знаєте, батюшка, каже, я ніколи в Бога не вірив, а зараз згадую всі молитви.
каже, і то, що ви в нас побули, каже, нам так помогло, бо ми мали бути, каже, всі 200. На нас, каже, стільки всього летіло, все, що хочеш, летіло. Каже, але в нас навіть жодного 300-го нема. Каже, посікло все в бронежилеті та й позалітало, але ми живі. Ми живі зі сльозами на очах. То після того до кожного військового ти приїжджаєш, а вони до тебе біжать, як діти до мами. І оці моменти показали, що ти не дурно робиш це. І що ти зараз знаходишся на своєму місці. Гуртувалися, об'єднувалися. Знаєте, от взяти на Чернігів. Різні люди. В Чернігів повиїжджали люди із Городні, зі Сновська, з Курівки, всі багато. І всі були як одна сім'я. Ділилися останніми. І нам вдавалося з Чернігова допомагати місцевим і дітям, і памперсам, і харчуванням, і всім тільки можна. І людей також теж вивозили. Вивозили, ховали, перевозили. Бо було страшно їм. І нікуди не дінеться. І теж дзвонять люди з Городні. А ти сидиш з військовими, вони кажуть, як там, коли ви вже нас звільните? Коли кажу, ще чуть-чуть. Тобі кажу, ви ще чуть-чуть потребуєте, на Пасху буду служити тут. Вони, то як, о, туди-сюди. О, батюшка сказав, все, на Пасху будемо служити. Ну, і так і сталося. Ми з військовими працювали для того, щоб чим пошвидше випити. Робили все і деколи найбільше, чим могли зробити. І одні з перших людей, які навіть таємно були в місті тут, це були ми. Ми насправді платимо дуже велику ціну за те, що ми сьогодні маємо. За кожен тихий день є своя ціна у вигляді наших хлопців. Що в нас тут? Здається, Груня звільнена, але щодня обстріли. Села пусті. Взяти Сіньковка і ближайші села. Нема нікого. Війна робить пустку там, де колись лунало життя. Де було все, зараз нема нічого. Але все одно ми маємо стояти, бо то є наша земля. Бо якщо ми зараз, знаєте, багато хто каже, а потрібно зупинитися, хай там заберуть. Ні. Москаль ніколи не зупиниться на тому, що він захопив. Він просто відновить свої сили і з новою силою буде наступ. І тут так само. Знаєте, дехто кажуть, втомилися від війни. Можна втомитися на ліжку, на дивані, під телевізором, коли ти спокійно пішов в магазин, купив собі. Але дуже часто люди забувають, от, здається, небагато, тому що там той рік часу. А люди вже забули, як не було, що їсти, як не було, що купити. Як ділилися останнім, як шукали, де що поїсти. Бо ні картоплі, нічого нема. Вони вже забули. Для них вже війна закінчилася. І таких хватає. Там того року літом сказав, що буду в кінці літа в Криму. Так і буде. В мене знайомих дуже багато готові навіть вже їхати його звільняти. Ну, але ще потрібно почекати, бо насправді все залежить тільки від військових. Нам добре планувати, нам добре казати, але це звільнення буде великою ціною. Дуже великою. Яку ми маємо завжди пам'ятати. Бо ми звільнимо Крим і Донбасом звільниться. Дуже швидко. Але ми маємо бути єдині. Без сумнів, без нічого, без фанатизму.
Ми маємо допомагати один одному. Ми маємо допомагати нашим військовим досягти тих цілей, які ми собі поставили. Звільнення наших земель. І коли ми звільнимо, от я чекаю того дня. От дня, коли пролунає, що ми перемогли. Знаєте, буду тішитися, але завжди буду пам'ятати тих хлопців, які дали нам ту перемогу. І насправді в мене їх дуже багато. І хлопці 19-18. І діди такі 65-70. Знаєте, за ці роки цієї війни дуже багато знайомих. Я колись сказав, що я ніколи в житті не поїду на Донбас. А зараз на Донбасі більше, ніж в себе на Львівщині. Ти приїжджаєш, а там всі твої. І знайомі вже. Тож несу на носилках. А несу свого родича. Ну, і він впізнав мене. Ні. Не впізнав. Вони всі бородаті, всі мурзаті. Він впізнав мене. Мені було приємно. Бо деколи, знаєте, моя мама завжди каже, чого ти їдеш туди? Чого ти туди прийшов? А після того випадку каже, я тебе вже поняла. Я поняла, чого ти туди їдеш. І ти приїжджаєш, і ти бачиш ті очі, той страх. Не можна казати, що наші хлопці не бояться, бояться. Але вони розуміють, що якщо вони впадуть там, то їхні сім'ї і діти, які залишилися на звільненій Україні, їх не буде. І вони мають відстоювати те, що вони відстоюють. Нашу незалежність, нашу країну і кожного з нас.